По рукам, що пахнуть хлівом, знаходимося ми на полях Технополь Агро, селі Федорівки. Поле у нас тут 77 гектарів, 30 гектарів у нас тут залишилось ріпаку. Чого залишилось, нам зараз розкаже Вадим Валентинович. Розстрілки на мене. Да, хвала рукам, що пахнуть хлібом. Я вам так скажу, що запах трудовий хліба дійшов аж до Кропивницького, прийшлось до Ореста приїхати підтримку. Що ми вам хочемо тут показати на цьому полі? По-перше, я дуже вдячний нашим підписчикам, колегам, партнерам, хто співпрацює з компанією Технополь. Сьогодні так складаються кліматичні умови, що, скажімо, йде велика боротьба за вологу. Ніхто сьогодні не розуміє, в першу чергу кажу за себе, яка технологія найлучше чи найліпше буде працювати в тих умовах, які сьогодні склалися. А умови, скажімо, все тягше і тягше, йде велика боротьба, гонка на виживання, гонка за вологою, верніше за технологією, за тою, яка поможе зберегти вологу. І в нашому господарстві ми сьогодні є там 4 технології, може більше, кожен по-своєму, ну основних 4, да? Тобто стриптіл, да? Да. Стриптіл, класичний. Це ми за неї кажуть, що да. Ми цепляємося. Ноутіл, мінітіл і класична технологія. На наших полях ми заложили опити. Є кожна технологія із цих. Може не всі культури, ну скажімо по озимих, по ріпаку, ячменю і пшениці, посіяна по кожній технології. Першу чергу ми робимо для себе. Другі, багато сьогодні задають питань сільхозвиробники, там, особливо керівники фермерських господарств, в які технології, в якому напрямку далі розвиватися. Що ми хочемо тут показати? У нас тут 78 гектар поле, був посіяний ріпак по стриптілу, половинка, ну не половинка, скільки тут, 30 гектар. 30 гектар. Ми оставили менше ріпака, часу. 46, да. Зіскували. Да, 46. Зіскували, якраз буде мінітіл, да? Да. Тобто, ну перед тим як зіскувати, кинули по 200 кг сульфат амонії. Чого там цепляємося за сульфат амонія, все время там кажемо сульфат амонія, амонія, багато не треба, той каже закисляє ґрунти. Закисляє ґрунти, робить їх, понижає pH. Ну, я вам так скажу, амонійний азот. Ми для себе з Орестом вирішили в нашому господарстві 3 роки підряд зробили аналіз ґрунту. Фосфор, калій, магній, молібден, желізо, бор, все-все показує, а азот завжди найнижчому, ну, скажімо, з головних 3 показників фосфор, навіть з 4, фосфор, калій, кальцій і азот, да? Да. То остальні метали, солі, понятно, що в маленьких, ну, маленьких нормах. Ну, азота, як завжди, не вистачає. Ми для себе вирішили, що ми будемо давати з осені азот, да? Да. Щоб з ранньої весни, коли блисне сонечко, азот, амонійна форма, сульфат амонія, буде переходити поступово і, ну, другі форми, да. Да? Амонійна, амідна і нітратна. Да. І нітратна. Що буде відбуватися? Ну, ростіння буде питатися потім швидше від цього. Тобто вона зразу, поки вона перейде в доступну форму, вона вже і буде і весна. Тобто, і відразу вона, рослина, зможе його... Може, навіть весною, давай скажемо, зараз да. Вона не буде працювати, ну, да? Все одно буде весною плюси і переходить, тобто, багато на себе забирають пожнивні рештки. Той да. Ріпак, який ми передіскували, получився сідірат. І ті добрива, які ми залажували під посів ріпака, це було 50 кг, 8, 24, 12 яра, да? Да. Жидкі удобрення, там у нас було 52 фосфора, 32 калія, плюс каз. І сьогодні ще дали амонійний азот. Тобто ми для себе робимо такі випробування, що переходить амонійний амідний, амідний нітратний, да? Правильно да. Кажу чи ні? Я да. Ж не агроном, я учусь. І що нам хватить на
весь період вегетації. Ми клятвенно обіцяли перед тим, ну не клятвенно, а обіцяли, що не будемо сіяти соняшник. Да, ну, не виходить. Так вийшло, що приходиться. Добровольно, принудительно прийшлось підрізати трохи ріпака. Обратно ж, ну, якби, смисл той же самий. За недостатньої вологи. Починали сіяти з того краю поля, хоч і це й пострибтіло. Я вам так скажу, що кожна технологія, звісно, самий головний залог – це волога. Ну, як ми бачимо, туди починали сіяти, хватило, далі не хватило. Волога, так. Да. Да. Тому я показую, дивіться, тут передісковано, тут розрівняно шлейфовою бороною, які добрива вже ми сюди положили чи заклали, я вам вже сказав. Тобто тут буде посіяний соняшник. І так і виходить, що в нас, ми зараз далі показуємо, у нас є посіяно по наутілу, є по стриптілу, по мінітілу буде, бо це вже буде мінітіл, ну, та дисковка. Да? Ну, в нас є і друга дисковка, хорошо, хай ця після стриптіла дисковка, ну є просто дисковка. В першу чергу ми для себе вивчуємо другий момент. Компанія Технополь не ставить для себе такої задачі, що все довжно ми хочемо на Ютубі висвітлити, показати, щоб тільки були там наші інтереси, бо ми хочемо продавати техніку. 70% ми виробляємо ґрунтообробної техніки. Ця техніка предназначена для традиційної технології. Ну, але сьогодні, чому ми міняємо свій ряд у прайсі чи в найменуванні ряд техніки на компанії, ми маємо довіру. До нас є запитання. Ми хочемо теж навчатися. Ми хочемо давати якісь поради, поки не можемо, поки в процесі поняти, яка технологія буде приносити прибуток. Бо сьогодні для сільхозвиробника саме головне прибуток. Тому що це розвиток, це, ну, якби майбутнє, да? Без прибутку немає ніякого розвитку. Він не може обновити ні техніку, ні парк, ні построїти, ні достроїти, ні заложити більші урожай, ні додати добрив. І чого ми плануємо це вносити з осені, да? Ну, основну часть, да. Ми в цьому році поставили для себе станцію. Да, метеостанцію є у нас. Метеостанцію. Для чого? Для того, щоб ми побачили, скільки в прошлому році ми дуже багато наробили ошибок. Позволяли гроші, валили азоту так, що небо було жарко. Да, що небо було жарко. Сьогодні ми подивимося. Тобто з 1 вересня, да, ти там показував, да. По сьогоднішній день 77 міліметрів осадків на нашій території. Ну, вроді би, як посчитати, вересень або проще, сентябрь, октябрь, ноябрь, да. Ну, три місяці. Ну, це осінь. Так, да, це осінь. Середня норма 25 міліметрів, вроді, на місяць і хорошо, так? Да? Ну, місячна норма. Да, вроді, так, да, ну, але... Ну, але до того не було. Ну, і да. Подивимося, як далі буде. Ми далі будемо під ці, скажімо, під цю вологу, під ці осадки, які вже сьогодні є, ми вже внесли доброго, так? Да, да. По зимних культурах дали перед цим легенько касу, щоб ніхто не бачив. Ну, по 100 да. літрів, так? Да? По соточки. Так, да. 32, 32 в ДВ. Тобто дали касу. Далі ми подивимося по нашій стані, які, скільки в нас випаде вологи. Можемо ми лі далі накручувати, ну, ситуацію? Да. Если, чи дасть ситуація, бо по-любому є кількість ваги, без ваги ми не можемо вносити добрива. А то саме головне, саме головне такий вопрос, що сьогодні вже такого поняття, як мерзлота, але практично не существує. Да, це так. Знаєте, ми довго придивлялися до технології култан, її називають, ін'єктори, одне, друге, третє, п'яте. Ті кажуть мода, ті кажуть, хтось когось побачив, сарафанне радіо, ми поки її вивучуємо. Ну, для мене особисто є понімання таке, не буде мерзлоталого. Якщо буде, слава Богу, швидко перестроїмося на селітру, карбамід, ну подивимося. Кинемо то і все, то, цим нема проблеми. Сьогодні ми не прив'язуємося до названню, ми прив'язуємося до ціни діючої речовини, no, азоту. Якщо її не буде,
То весною ми плануємо так, що через Колтан, через наш ін'єктор Юкон, який ми зробили, що ми зробимо? Будемо розмішувати каз 50 на 50 з водою, да? Да. Щоб і так нема волого. Да. Во-первых, ми будемо розв'язувати три форми. Які в касі форми? Амідна, амонійна і нітратна. І нітратна. Що нам дасть вода? Во-первых, розв'яже ці три. Ну, швидше він доступну процес, форму перейде. Ми вже дамо сразу з водою, не треба на себе тягнути. І ін'єктор дасть сразу на 5, 6, 7 сантиметрів глибини. Кореневу систему будемо розвивати, тому що коренева система вона на ранніх стадіях перша просипається, ніж... Що оприскувачем ми не можемо. Чого не можемо? Що ми пробували, рослина отримує опіки з водою, тому що зразу вже переходить. А якщо в ґрунт, то без проблем. Отлично буде. Получається. Да. Тому ми з Орестом в активних поїздках. Технології, техніки. Випробовуємо. Будь ласка, пишіть коментарі, поради. Зараз у нас на нашому підприємстві ми розробляємо сушник. Підключилися наші друзі, блогери, фермери, одноосібники. Не буду казати поки хто. Ну, дуже вдячний, дають поради, консультують. Ми це вивчуємо, пробуємо анкерний сушник, пробуємо... Вилетіло з голови щоки-паки, монодисковий. Ми сьогодні розуміємо, що так диктує, ну, так склалася ситуація з кліматичними умовами, що все ближче і ближче до прямих посівів. Нема різниці, чи в тебе 10 гектар, 100 гектар, 200, 300. Ну, понятно, чим більше, тим складніше в стриптілі. Ті переходять більше на утіл. Наверно, всі технології від кожного регіону, та тут сьогодні не регіон, а тут посадка грає, кожне поле грає. Вже різні кліматичні умови. Ці два роки, останні два роки, такі грозові дожді, що ти їх не спіймаєш. Там є, там нема. В п'ятому пішло, в дев'ятому нема. У восьмому полі пішло, ну тільки половина. Ну, тому показуємо, висвітлюємо, розказуємо. Підписуйтесь, задавайте питання. Ми зараз плануємо далі з Орестом, як завжди, їздити по інтенсивних господарствах, дивитися, учитися, набиратися опиту, практики. Коротше, будемо м'яч брати вперед, да? Ми переїдемо зараз на другі поля, покажемо. Тут вирізали стриптіл, зараз покажемо традиційний. Рапс посіяний, він не наш, нашого друга, товариша. Можна показати. Ми за нього держимо руки, молодець. По традиційній технології зарав, скультивував, удобрив, посіяв, ждав дождика, отримав сходи. Але пізно. Але ну, ми будемо наблюдати, вчитися і підтримувати. Зараз переїдемо на друге поле, покажемо. Сравним технології другі, які наші заложені. Що ми хочемо показати? Не для того, що там у нас більший ріпак чи менший. Зрівнити дві технології. Стриптіл. А і це класична. Класична технологія нашого сусіда. Не було сьогодні щось сказати, що він робив неправильно. Звісно, ні. Він ждав, він посіяв, ждав дождя, ждав сходів, старався, вложив труд, працю. Ну, я хочу просто показати порівняння, наскільки ми залежимо від вологи в одної або в другої технології. Що тут можна зробити якісь попитки. Тут працювали ми одразу після комбайна нашою вольтою, шригельною бороною. Тобто ми робили попитки якось придержати вологу. Тому що хто до нас не заїжджає і каже, що та у вас дощ був, да, саме да. Легше. Сьогодні ви розумієте, що дуже багато ніхто не хоче обращати внимання і робити досліди, вчити. Саме легше сказати, та буде дощ, буде все. Та це понятно. А якщо не буде? І вже все тенденція така, що його немає. Кредити менше, менше, менше. Ну так, да, є обов'язкові платежі. Кожного підприємства є свої платежі, да? І кредити, і зарплата, і паї,
і техніка, ну, як би сказати. І джіпа хочеш купити. Ну, джіп може сьогодні, знаєте, вже таке, вже джіпи починають це. Підходить, підходить, да? В сторону, подивіться. Звісно, коли була рентабельність там 100-200%, сьогодні вона теж є. Но якщо її поділити на 20, на 12 місяців і посчитати, ну, скажімо, в нашому господарстві, ну, відкрито, без всяких, можу сказати, що рентабельність не перевищає 50%. Ну, ці 50% поділити на 12 місяців, не буду зараз тут математикою займатися, і пойміть, яка рентабельність в місяць від вложених грошей, скажімо. Того ми в активному пошуку, пошуки технологій. Вроді би всі привикли до традиційні, зорали, закультивували, посіяли. Ну і ми так робили. Ну, ми в прошлому году попробували, що набагато краще виходить, а саме основна причина у ріпака – це отримати сходи. Саме головний 100%. Фактор. І ми отримали сходи завдяки цій технології. І ми б могли розказувати, і я ще раз повторю, що компанія «Технополь» – вся ґрунтообробна техніка для класичної технології. Я міг би розказувати, що робити фотки, да, що саме краще це, бо нам треба продавати. Вопрос не в тому, що ми хочемо продати техніки. Ми хочемо розвиватися разом з сільськогосподарськими підприємствами. Ми хочемо бути корисні. Ми дуже хочемо, щоб осталась та довіра, яка сьогодні є на українському ринку. Будь ласка, ви вибирайте. Кожен регіон, в кожному регіоні одна або друга, або третя технологія працює. Якщо ще в 2014 році тут, де наше господарство, було от 400 і вище, да? 460, 510, 530 міліметрів опадів за рік, то сьогодні ми не можемо, не завжди перевалюємо за 300. Ну, так, да. Ну, тому що і десь на полі пішло 300, а десь взагалі не було його. Ну, тобто, в грозові дощі нема такого, щоб накрило там все, всі поля на господарстві. Ну, якби перший раз, що ми з осені не давали бор. Чого показуємо рослини, чого показуємо корневу, ну, як ви бачите, не самий лучший вирвали. Та є який, дай розріжу. Я не можу сказати і якби не даю рекомендації, чи треба з осені давати бор, чи не треба давати. Ну, дуплість. Ти бачиш, ну є все, якби спеціально таку орест вирізав, щоб показати. Ну, але як є. Тобто, зрозуміло, що з ранньої весни ми будемо, тільки буде можливість, тільки почнеться його вегетація, бо сьогодні він вже встановився. Да. І тільки дозволить температура, зрозуміло, що ми будемо давати бор. Надо його давати, не надо його давати. Будемо експериментами. Сьогодні конкретну відповідь чи чітку відповідь ми не можемо одержати ні від одної фірми. В прошлому году ми гатили той борів, да. Все одно була допустись. Ну, да. Ну, понятно, все. Що розказували, що від приморозків, від заморозків. Ну, якби далі будемо спробувати. Що ми хочемо від того, що ми висвітлюємо? Кожен уже в себе в господарстві щось експериментує. Якщо є така можливість, якщо не жалко, діліться, пишіть коментарі, кажіть. Я вам навіть так кажу, ну, у нас є можливість. Скажіть, щоб ви хотіли побачити одну або другу культуру, в якій технології посіва, ми можемо виділити і провести експеримент. Ми для того, щоб висвітлювати, показувати, учитися. Да? Да, перерощують, вчиться. Приїжджайте до нас в господарство, пишіть запитання, рекомендуйте, може, хтось якусь хоче нову єдиницю, є своє бачення в одному і в другому агрегаті. Компанія «Технополь» завжди відкрита для співпраці, для партнерів. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Будемо чекати, щоб батько з плена. Поїхали на друге поле. Зараз ми знаходимося що? Поле. Поле після кукурудзи. Посіяний зимуючий горох.
Это называется игра по нервам. Да. Мы уже сеяли с 10 сентября. Нашим товаришам, спеціалістам по зимуючому гороху, ми дзвонили, не спішіть. 10 жовтня, не спішіть. 20 жовтня, не спішіть. А от якого ми почали сіяти? 28 жовтня посіяний зимуючий горох. Ну, понятно, що сходів нема з практики, хто займається зимуючим горохом, по їхній рекомендації, да? Саме лучше, щоб він взагалі заходив у зиму, тільки наклюнувся. Або тому... дуже маленький. Да. Тому що він саме лучше так переносить морози. Тому що, ну що ми тут покажемо? Ми показуємо сівалку нашу нормаду, посіяну по кукурудзі, убрали кукурудзу. По кукурудзі похвастаться, ну то що похвастаться, а навіть поділитися нема чим. По кукурудзі сьогодні везде нокдаун, да? Да, це точно. За одної або другої причини. Перша причина, що ми не дивилися на вологу, ми закладали сюди багато, багато азотних удобрень, получився обратний осмос. Осмос шутка, не ефект. Да. Тобто, коли була засуха, коли були високі температури, пішло іспарення, тому що азот був заложений в різних формах. І під оранку, бо тут ще у нас була оранка, і весною під культивацією, і в міждурядку аплікаторами, ну, то есть, і ще причому не один раз, так? Да? Два рази ми працювали. Ну, якби воно і помогло. Ну, тобто вона стартанула рослина, бо тоді була вога, але коли стався дефіцит її, ми сподіваємося, що піде там дощик якийсь влітом, хоч якийсь, але його не було. І це у нас вийшло так, як ми кажемо, що хотіли, але не дотягнули трошки. Ну, ми на цьому кулі вбрали 2,8. Да. 2,8, зато це правда. Да. То, що хочеться показати, що ми так як висвітлюємо всі технології, показати депо посів, показати роботу. Фон поля, да, який на даний момент ми бачимо. Що хочеться сказати, попередник, чому горох взагалі для нас цікавий? Тому що це дуже гарний попередник для озимих. Тобто рано звільняє поле і плюс зараз доволі непогана ціна якраз на горох, тому що його ніхто не сіє. Це рік, так. Да. Да, ну це рік. Ну і якби ми ніколи не сіяли по кукурудзі, да. Да, тому що ми для себе прийняли рішення, що ми більше по кукурудзі соняшники не сіємо і взагалі від соняшників петляємо. Одна площа в нас по кукурудзі буде горох, друга площа буде льон, а третя кукурудза по кукурудзі. Ну може ще щось поміняю, хоча в нас і карта, і ми вже договорились, підпись, протокол. Три рази вже відняли. Ну я ще раз скажу, що условия, все да. Від умови, якої сьогодні, ну якби, які кліматичні умови співпадають, да? Подивимося, що буде до весни, до того времени, як сіють. Взагалі, може посіємо овес. Тому що дуже на цих полях або у нас був овес, або додамо льна. Сьогодні, звісно, ціни на все цікаві, да? Тому що не врожай, засуха. Що тут ще хотілося би розказати? Конкретно, ну не то, що конкретно. Ну, добре, ми тут не давали при посіву. Да, добре, нема при посіві. Технологія прямого посіву, технологія стриптіл. Сіяла наша сівалка Нормада, хоч вона можна дати добрива і сухі, і жидкі. Ну, ми стільки заложили під кукурудзу, що хочеться показати начало посіву, а далі ми будемо спостерігати, сходи, да. Показувати відео, показувати сходи, показувати розвиток. Ти... або, не дай Бог, показувати, що ми його вже пересіяли. Ну, це зависить. Це... як получиться, це ж ми не можемо. Практики воно. Що, горох? Що він, наключився? Наключився, так. Да. Да, тобто можна подивитися, що він наключився. І буде ждати другий, що там, яку густоту. Це ще покаже де. Воно. Ні, а, він теж включиться. Тобто, ну, якраз густота, точно, яка в нас тут була посіяна. Ми посіяли його по 100 кг, це 460 тисяч. Тобто міждурядя 35, то що сіяла наша сівалка. Ну, далі будемо висвітлювати. Ми плануємо по весні
трохи додати азотних удобрень і дати чуть-чуть. І все. Для старту, конечно, для старту. Якщо повезе і буде волога, що випаде отак десь по мікрофону тобі сніг, то тоді ми будемо накручувати. Да, наганяти масу і хотів сказати аплікатором. Ну і юконом давати по ньому, і розкидачом, тоді ми будемо його гнати. Ну якщо буде, не буде вологи, то будемо тихенько, так? Да? Акуратно. Акуратно, так. Да? Кілограм 30-40 діючої речовини, азоту. І далі хай використовує те, що ми заложили під кукурудзу. При таких, ну, по-перше, подивитися для себе, що кудись дівся азот той, що ми залажували під кукурудзу, і той фосфор, калій, кальцій. Куди ти дівся чи не дівся? Я думаю, що він нікуди не дівся. Ну, как бы, в наступних відео. Сьогодні в нас мінус 3, да? Вчора да. було мінус 5. Але вроді цей тиждень, на слідуючий тиждень потепління, якщо він наключився, посмотриш там раз і на Новий год і рядки видно. Да, будемо місто йолки тут празнувати. Ну, як завжди, чуть-чуть таких емоцій, лірики і це, бо і так сьогодні везде грустно на ситуацію дивитися, да? Но надо ми йдемо тільки, да, ми йдемо тільки вперед, кожну технологію будемо показувати, висвітлювати, читати ваші рекомендації. Долучайтеся до нас, показуйте свої досвіди, технології. Ми будемо вчитися, так? Да? Якщо хочете, хтось, то до когось можемо приїхати в господарство, покататися, ну, поїздити по полям. Ну, ми будемо зараз їздити по фермерах. Тобто по інтенсивних господарствах будемо знімати відео. Але може якісь тут, хто рядишком, у нас є хлопці, то з удовольствием поїдемо. Або ви приїжджайте саме, до нас. Да, саме головне, що нема чого вчити, бо ми не знаємо, ми самі в інтенсивному пошуку. Скажемо, да. Ти таке, поділимося що... тим, що вже опитом, да, пройшов опит і на що потрачені гроші. Да? Угу. Тому що саме головне сьогодні оптимізація і рентабельність в сільському господарстві. Яку ми провели в себе оптимізацію, що нам дала одна друга технологія, наскільки зменшується техніка, робота, паливо. І розкажемо, як ми в цьому году, в тому році, спалили касом ріпак. Я навіть так сказав, що я навіть врагів, ну я вважаю, що в мене їх нема, а якщо є десь, то мовчать. Ну все одно, як в народній приказ, що врагу не посоветую, да, що треба розібратися. Ми не знали, що перед морозами нельзя, не можна працювати касом по ріпаку. Щоб ми думали, що він не виживе. Ми так його пригнітили і так прибили, да? Так? Ми отримали досвід. Страшно, конечно. Задорого дуже. Ну, все одно він нас там по 31 чи 32 да, дав на круг. Навіть при той ситуації. Ну, ми потім пробували його витягувати атоніком, да, реанімірувати японськими препаратами. Косили його, збивали. Ну, скажімо, були відео, є попереднє відео, який був результат. Тому зараз поїдемо ще на ячмінь, покажемо дві технології. Сроки посіву і посів. Стриптіл, ноутіл. Ну, да? Ну, огонь. Поїхали. Що, ми зараз знаходимося на границі, коротше. На прикордонній зоні. Да? Україна, Білорусія чи наоборот Україна. Ну, шутка. На межі двох технологій, які сьогодні, скажімо, вірвалися, да? Да. Господарство України. Прямий посів. Попередник ріпак. Це посіяно 25-го. 25-го сроки. Сіяв John Deere, приїжджав наш товариш, друг, колега. Самий серйозний товариш, міг нам посіяти. Це 750-й John Deere, монодиск. Убрали ріпак, був обробіток тільки вольтою. Вольтою, так, да, закрив вогу. Посіяно 25 жовтня, да, чи 25 октября, давай да, по-русски, да, щоб... Да. Два місяця хоча б, там, по-російськи, якщо комусь треба. Октября, це посіяно нашою сівалкою Нормади. Оце сюди, це по стриптілу. Друге, третє ноября. Да. Чого такі пізні посіви? Тому що ми цей рік
Як вичерпнули соняшник і пощішок кукурудзу, сою не сіють. Сильно велика нагрузка. Так, да, сильно велика нагрузка, трохи запізно почали сіять. В нашому господарстві знаходиться на території Федорівки 1200, ну взагалі в нас 1650 гектарів обробіт. В цьому році ми посіяли 1250 гектар озимих культур. Да? Ріпак, ячмінь, пшениця. Горох. І горох. Ну, що ми хочемо тут показати? Як тут подивитися, вроді би він вищий, вроді би більший, бо тут міждурядя 19, тут, як завжди, 35. No. Ну, тут посіяно 50 кілограм, 8, 24, 12. Яра, да. Да, яра, більше нічого нема. А тут посіяно теж 50 кілограм, 8, 24, 12. Ну, ще й з жидкими удобреннями, да? Да, да. 52 фосфора, 32 калія. І касу 5 літрів. І касу 5 літрів, врощено 100 літрів води, так? Да? Да. В першу чергу для себе спостерігати. Да, трохи ми запізнились, вроді би, ну так, кущення нема. Ну, цеплят по осені вважаємо. Да, да. Тобто, ну, це ще не факт, що у кого розкущені посіви, да, вони будуть кращі, ніж такі. Зараз пішли перші морози, прикратив ячмінь свій вегетативний рост, да? Псів. Ну, зараз, да. На даний момент, да. Засів на зиму. Ну, ніхто не знає, яка буде зима, чи така, як наслід, ну, в прошлому році, да? І в лютому тепло, і в січні тепло, і непонятно, коли сніг, коли дощ, коли... То ми ще тут плануємо зараз дати касу. Да. Для того, обратно повторюсь, ми не знаємо, чи буде мерзлота. Дамо касу, ми вважаємо, що він нікуди не дінеться. Дай Бог, що підуть сніжок, аби його взагалі прикрили, хай він собі потихеньку засваюється. Да, замерзне і жде свої черги. Потім, як прийде весна, швидко тепло і, скажімо, амідна, амонійна, нітратна форма почнуть переходити. Ну і зрозуміло, що тоді ми подивимося, що як ми будемо тут працювати юконом, нашим ін'єктором, так називаємо. Наскільки ми будемо робити розчин, ми плануємо обратно вже брати яру, моноудобрення, це швидко розтворимі, обратно фосфор, калій. Подивимося, будемо закладати далі опити, будемо спостерігати. Норми висіва у нас однакові, да? Яка тут норма? 2,5 мільйона. І тут 2,5 мільйона. Попередник однаковий, посівмат однаковий, маса тисячі однакових. Все. Будь ласка, стоїмо на границі, пограничників ставити не будемо, щоб ніхто в кого нічого не крав. Ну, будемо наблюдати. Ну, що ти і тут ще розкажеш, Ворис? Збором, як ми пройшли год, там стільки опитів було, бору і тому подобне, і не буду перечислять, що ми тільки не нагружали на озимі культури, да, з весни. В цьому році ми збавляємо обороти. Легенько посіяли собі, зараз усе азотне живлення трошки дому, і в принципі ми будемо наблюдати. Я вважаю, що наша сама велика проблема, що ми не в усьому розуміємо. Треба вчитися, бо приїжджає будь-який менеджер, да? Починає втирати. Да, починає преподавати нам маркетинг, і ми починаємо за того, що не знає, все купляти. Давай купимо. Наші теж менеджери їздять. Да. Для того, щоб вони не розказували брехні, то ми показуємо себе на полях. Технології, кожен наш менеджер може презентувати і розказати один або другий агрегат, для якої технології, які результати, з якими посівами, сроками, нормами і тому подобне. За других менеджерів я не кажу, що вони обманюють. Ну, сьогодні так світ построєний, да? Кока-кола б'ється. Всі хочуть продати. З пепсі-колою, в чому різниця, і та чорна, та вкусніше. Ето. Кожен презентує свій бор, кожен розказує за свій препарат, лучший. Такий асортимент, такий вибір, що ми вже устали від опитів. За техніку так само. Поважаю всіх, про конкурентів ілі хорошо, ілі ніяк. Кожен український виробник. Кожному хочу побажати продаж, процвітання, це великий труд, це кошти. Со сторони, як хто в цій каші не вариться, то думає, що це так дуже легко. Ринок
в Україні, в Європі, в світі великий. Кожному хороших, ну то що хороших, перспективних, хай буде і хороших продаж, розвитку, хоча ще не Новий год, я не знаю, коли ми і так пауза була місяць, не знімали. Будь ласка, щоб у вас все було добре, так. Закінчимо, не те, що закінчимо, підведемо ітоги цьому сьогоднішньому відео. Я думаю, що слідуюче буде, як піде трошки спад морозів, да? Потепле, ну, прийде тепло. Я не думаю, що коли ячмінь може відновити свою вегетацію, при якій температурі? Ну, вже плюс 5 він вже починає потихеньку відновлювати. Середньосуточна, добова. Середньосуточна. А середньосуточна і добова? Яка разниця? Російсько-українська мова, кому як удобно. Согласен. Ну, будемо спостерігати, висвітлювати, показувати. Дзвоніть, підписуйтесь. Чому постійно там підписуйтесь. Знаєте, чим нас більше, чим більше запитань, тим і нам легше. Може хтось хоче, щоб зняли відео на одну чи другу технологію. Ми і так зараз поїдемо по господарствах, зараз визванюємо, спрашуємо, до кого можна приїхати, зняти одну чи другу технологію, хто довше займається стриптілом, наутілом. В першу чергу самим вчиться, бо ви знаєте, що чоловік постійно вчиться, що в сільському господарстві кожен свій опит ти рік ждеш. Тобто заложив ти в ячмінь якийсь досвід, да? І ждеш. І рік довжди. Нема такого, що ти заложив досвід, через три дні побачив, чи хоча б через місяць. То лучше раз побачить, почуть, навчитися, спитати. І за того, я кажу, підписуйте, пишіть рекомендації, питання, діліться. Ну, хто не хоче ділитися, бо в сільському господарстві теж конкуренція, да? Звісно. Особливо в одному селі. Це нас тільки нема. Ну, ласка, ми всі друзі, всі хороші. Ми всім бажаємо гарних врожаїв, процвітання, розвитку, вперед. Землі хватить всім. Наша задача в нашому господарстві – добитися результату, щоб працював кожен гектар. А не гектари, а не маса. Да? І отримувати прибуток. Потім за собою тягне логістика, одне, п'яте, десяте. Ми в прошлому році відмовились від 1000 гектар. У нас була суборенда, державна земля, не буду називати де, але за 100 кілометрів від нашого господарства, від Федорівки. Вся логістика, не успівання, не це. Ми посчитали, що воно не рентабельне. Із-за того, що плече 100 гектар, постійно якісь да, проблеми, не успівали, нагрузка. Бо і тут 1200, і там, і ще раз. Ну, у нас є і так розкидано. Сама дальша точка 35 гектар, да? Ой, гектар. Кілометр. А, на Українка 50 кілометрів. Ну, у нас там животноводство. У нас ще ж, ми не все показуємо, ще є чистокровні англійські скакуни, якими, ну, співпраця у нас є, у нас товариш, з ким ми разом вирощуємо, для чогось їм люцерку, овес. Льон. Да, ну це більше як хобі. Є перспектива, як з ячменем, що колись накосимо 100 на круг, так само є перспектива, що колись наш скакун виграє одну чи другу скачку. Ну, є, ну вони і так себе показують гарно. Ну, це про лошадей, може колись випустимо обзорне таке відео потім. А так, дякуємо за лайки, коментарі. Дзвоніть, пишіть, заїжджайте. Всього найкращого. До зустрічі. Па-па. Все, я пішов.